сьогодні до Миколаєва прибули учасники всеукраїнської акції «Потяг єднання України Труханівська Січ». Для гостей міста підготували спеціальну екскурсійну програму, до якої ввійшли відвідування аероклубу «Ікар» та автодрому зразкової автомобільної школи в селищі Капустине. Далі Олександр Гордієнко. Всеукраїнська програма «Потяг єднання України Труханівська Січ» ініційована волонтерами та громадськими активістами. Основна мета – підтримка національної єдності. Закінчивши географічний об'їзд України, ми об'їхали, ми вже були в Миколаєві, тому ми в Миколаєві вже в третій раз. І зараз надуть тематичні потяги, і цей потяг якраз має за мету показати ще одну частинку України. Таким чином, за півтора роки це вже 9-й потяг. Учасники акції здебільшого – школярі та студенти з усієї України. Вони виїжджають з Києва і подорожують країною, популяризуючи національно-патріотичне виховання молоді. Дуже круто, тому що зараз після вже 4 потягів ти можеш проїхати в будь-яке місто і знайти дуже багато друзів, тому що ми єдинодумці. І в нас немає ніяких проблем із співіснуванням в потязі, хоча це замкнений як простір. Цього разу маршрут передбачає 10 міст. В кожному з них відбуваються презентації потужностей та досягнень товариств сприяння оборони України. Миколаївський осередок похизувався литовищем аероклубу «Ікар». Саме тут демонстрували учбово-тренувальні літаки та показові польоти професійних пілотів. Зараз ми виконували перевернутий польот, штапора, бочки, перевороти, петли, мертві петли, ну і так далі. Мені понравилось на аеродромі. Я просто чуть увлекаюсь, как бы, самолетами і так далі. От збираюсь зробити модель, типу, участвувати в соревнованнях і так далі. Після того, як хлопці та дівчата посиділи за штурвалами літаків, зробили фото з пілотами та вислухали розповіді про історію аероклубу, їх відвезли на автодром. Тут проходить в штатному режимі отработка первоначальных часов вождения автомобилей разных категорий. Здесь мы видим, идет отработка учебного вождения категории CE, КАМАЗ с прицепом, категории C, C1, B, то есть легковые автомобили. Окрім того, що всі охочі, які дотягуються до педалей, могли спробувати себе в якості водія, для молоді підготували ще низку розважальних та пізнавальних заходів. Перша локація – це в нас буде кінологи, які, це громадська організація, яка тісно з нами співпрацює. Покажуть породи собак, покажуть їм затримання. Друга локація – це в нас буде пінболос, який зараз поряд з нами розгортається. Також гості міста слухали козацькі байки, спостерігали за розкладанням артилерійської гармати, спілкувалися з інструкторами із водіння. До Миколаєва, другого міста за маршрутом, завітало близько 40 учасників акції. Але під час подорожі кількість учасників збільшується. В кожному місті бажаючі можуть долучитися до акції «Потяг єднання України Труханівська Січ». Наступний пункт призначення – місто Херсон. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.